Ми не в перший раз цим складом у Запоріжжі, ми вже тут були взимку. Місія у нас одна – це допомога Збройним силам України. Основне наразі – це транспорт, FPV, ну і ще дещо може бути там з речей там вже побудови. За два роки ми, ну, мільйонів, мабуть, на 6 мільйонів ми скупили хлопцям все, що потрібно. Від машин, дрони, старлінки, буржуйки, шини, ремонт, ну, все, що треба. А хлопцям треба все. Це наше життя, це допомога армії, завдяки їм ми зараз існуємо, у нас спокійно, относительно спокійно в місті, у нас у селищі, тому і треба допомагати хлопці там, їм там важко, а наші донати – це якесь тепло. Ти на наших землях, так, ми з війни.